Замах на екс-президента просто на центральній площі Бішкека. Невідомі стріляли в авто попереднього президента Киргизстану Алмазбека Атамбаєва. Його лише два дні тому на тлі масових протестів відпустили із СІЗО. От, власне, таке відео нині шириться переважно телеграм-каналами. На кадрах добре видно, як двоє людей стріляють із пістолетів по машині Алмазбека Атамбаєва. Соратниця політика заявила, що патрони були бойовими. Сам екс-президент не постраждав, мерседес був броньований. Натомість Атамбаєв заявив про підготовку замаху на нього. Йому повідомили ще напередодні. Тим часом у Бішкеку не вщухають протести. Чинний очільник країни вирішив оголосити у столиці надзвичайний стан на два тижні з комендантською годиною та обмеженням пересування і наказав ввести у Бішкек війська. Водночас своїм іншим указом Жээнбеков відправив у відставку уряд та прем'єра. Ситуація в Киргизстані загострилася, якщо знаєте, після парламентських виборів 4 жовтня. Опозиційні партії тоді заявили про фальсифікації та масові підкупи. У Бішкеку спалахнули протести на тлі масових акцій. ЦВК таки визнала результати недійсними, однак людей це не заспокоїло.